Європа готується до Великодніх свят. У маленькому чеському селі Ворта – карнавал. Компанія у маскарадних костюмах ходить від порога до порога і вітає господарів із завершенням зими. А спеціальність – трибуни із числа акторів під скоками показують, наскільки високими цьогоріч виростуть льон і кукурудза. Ці місцеві традиції вже понад 200 років ЮНЕСКО додала її до переліку нематеріального культурного надбання людства. Ця традиція дуже-дуже давня. Ніхто й не знає точно, коли вона зародилася. Ці маски переважно історичні, але щороку ми їх оновлюємо, щоб підтримати наш чеський звичай.